Так, все, продовжуємо, так? Да? Хорошо. Наше через далі переходимо до пункту 1.9 системи лінійних однорідних рівнянь. Пункт 1.9 системи лінійних однорідних рівнянь. А далі скорочення слов. Системи лінійних однорідних рівнянь. Системи лінійних однорідних рівнянь. А ще який загальний вигляд системи лінійних однорідних рівнянь? Ми вже з вами написали минулого разу, але порівнюся випишу. А1, 1, х1, плюс А1, 2, х2, плюс і так далі, плюс А1, n, xn дорівнює нулю, да? А2, 1, х1, плюс А2, 2, х2, плюс і так далі, плюс А2, n, xn дорівнює нулю, і так далі, і так далі. АМ1Х1 плюс АМ2Х2 плюс і так далі плюс АМНХН дорівнює нулю. І що ми з вами теж раніше з'ясували, що система лінійних однорідних рівнянь завжди є якою? Сумісною. Да? Тобто вона завжди має нульовий розділок. Вона завжди має нульовий розділок. 0, 0 і так далі, 0. Наше, дивіться, з точки зору аналізу, для нас, насправді, для системи лінійних однорідних рівнянь залишається відкритим лише одне питання. Яке? Чи вона визначена, чи не визначена? Вона завжди сумісна. Єдине, що ми можемо з'ясовувати, це визначена вона, чи не визначена. Тобто, якщо вона визначена, то вона має єдиний нульовий розв'язок. Якщо вона не визначена, то вона має ще не нульові розв'язки. Так? Тоді вона має ще не нульові розв'язки. Чудово. Чудово. Ну і от перша теорема, про яку ми можемо сформулювати. Це якраз теорема є наслідком з наслідку 1, а тут це буде теорема, у мене йде під номером 5, теорема під номером 5. Якщо у вас є система лінійних однорідних рівнянь розмірності m на n, і m у вас строго менше за n, то за наслідком 1 що? Вона система лінійних однорідних рівнянь є якою? Не визначена. Тобто, якщо ви берете систему, в ній кількість рівнянь менше, ніж кількість невідомих, і вона система лінійних однорідних рівнянь, то тоді вона точно має не нульові розв'язки. Тоді вона точно має не нульові розв'язки. Далі. Наступна теорема. Наступна теорема. Теорема 6. Вона надзвичайно цікава, надзвичайно корисна. Це про множину розв'язків. Ще, я вас попереджаю от про цей пункт 1.9, системи лінійних однорідних рівнянь. Ми його, скажімо так, ми цей пункт, він у нас іде, скажімо так, тут без глибокого розуміння, нам просто треба алгоритмічно засвоїти деякі дії. Пояснення усього цього, воно буде пізніше. Тому що у мене зараз немає апарату для того, щоб вам сказати, що це так, то і так, тому що так, то і так. От це просто треба зрозуміти усі деякі речі. Значить, нехай S нульове – це система лінійних однорідних рівнянь з множиною розв'язків Т нульове. А що така нульова система лінійних однорідних рівнянь з множиною розв'язків Т нульове. Тоді мають місце ось такі співвідношення. Перше, якщо L1, L2, два розв'язки системи лінійних однорідних рівнянь,
то тоді і їхня сума також буде розв'язком системи лінійних однорідних рівнянь. Ну, сума в сенсі того, що ми з вами розглядали, коли вивчали способи задання системи лінійних рівнянь. І другий пункт. І другий пункт також виконується. Якщо лямбда дійсне число і е також деякий розділ системи лінійних однорідних рівнянь, то і лямбда помножити на е також буде розв'язком системи лінійних однорідних рівнянь. Ну, для тих, хто, скажімо так, можливо, щось десь чув, забігаючи наперед, це означає, що множина розв'язків системи лінійних однорідних рівнянь утворює підпростір в арифметичному векторному просторі усіх можливих значень, які набувають змінні. Тобто вона утворює підпростір в арифметичному просторі R в степені R. Оце зміст теореми 6. Але цього я вам зараз не маю права казати, бо ми не знаємо, що таке підпростір, ну і так далі, навіщо це потрібно, тому ми просто обмежимося формулюванням цього факту. Значить, для розуміння того, що це дійсно надзвичайно важливий факт, я вам пропоную подивитися, ну, наприклад, систему лінійних рівнянь, там, наприклад, 2 на 2, да? X плюс 2Y дорівнює 5, і 2X плюс Y дорівнює 4. Дивіться, вектор L, який складається, який має координати 1, 2, є розв'язком цієї системи, да? Так от, вектор 2L, який дорівнює, ну, за означенням L плюс L, який має координати, які 2, 4. Наша система S, яка має множину розв'язків T. Так от, L тут належить до T, а ось тут до T, вочевидь, не належить. Так? Тобто для простих систем лінійних рівнянь це твердження місця немає. А от для систем лінійних однорідних рівнянь твердження місця має. Причому доводиться воно насправді, значить, ну тут в електронному конспекті твердження доводиться безпосередньою перевіркою. Воно доводиться дуже легко і просто, так само як ми доводили з вами, зараз скажу, так само як ми доводили з вами сьогодні теорему 1, що кожне елементарне перетворення система лінійних рівнянь переводить в еквівалентну до неї. Доводиться, ну, майже один-один так само. Дивіться, яким чином. Якщо, значить, з вашого дозволу я тільки проговорю доведення, ви його в якості легкої домашньої вправи відтворите повністю. Дивіться, якщо L1 і L2 є розв'язками системи лінійних однорідних рівнянь, то це що означає? Що і розв'язок L1, і розв'язок L2 задовольняє кожне з рівнянь системи, да? Значить, тоді шукаємо суму L1 плюс L2 і підставляємо будь-яке рівняння системи. Тоді це будь-яке рівняння системи можна розділити на 2, так як ми робили в теоремі 1. Подивіться, пригадуйте. І ви отримаєте 0 плюс 0 і буде також дорівнювати 0. Тобто ідея така сама, я думаю, що ви відтворите це самостійно, легко і просто. Домовились, так? Так, далі. Насправді важливим для системи лінійних однорідних рівнянь, я це все витираю, ну, крім ось цієї теореми 6, яка дає підстави для наступного міркування, є поняття фундаментальної системи розв'язків, системи лінійних однорідних рівнянь. Знову ж таки, я вам кажу, що ми поки що зараз приймаємо це от просто як назву і запам'ятовуємо алгоритмічно. Всі пояснення будуть трошки пізніше.
Наша деяка підмножина множини розв'язків системи лінійних однорівних рівнянь називається фундаментальною системою розв'язків системи лінійних однорівних рівнянь. Якщо будь-який розв'язок системи цієї системи лінійних однорівних рівнянь через неї лінійно виражається, до того ж єдиним чином. Тобто не просто лінійно виражається через них, а і це має бути єдиним чином. Значить, з цього що вам слід запам'ятати? Перше. Нульовий розв'язок ніколи не входить в фундаментальну систему розв'язків. Чому? Тому що якщо у вас нульовий розв'язок увійшов, то будь-який вектор, якщо він виражається через фундаментальну систему розв'язків, то він вже буде виражатися не єдиним чином. Чому? Тому що коефіцієнт біля нульового розв'язку ми можемо поставити будь-який, і отже у вас єдиність порушується. Так? Так само у вас не може бути у фундаментальній системі розв'язків, наприклад, двох однакових векторів, двох однакових розв'язків, двох пропорційних розв'язків не може бути. Знову ж таки, забігаючи наперед, іншими словами, фундаментальна система розв'язків – це базис простору розв'язків системи лінійних однорідних рівнянь. Ну, це забігаючи наперед. Поки що ми про це забуваємо. Так. Далі, що вам слід запам'ятати? Кількість розв'язків у фундаментальній системі розв'язків – це кількість вільних невідомих. Це кількість вільних невідомих. Тобто у фундаментальній системі розв'язків стільки розв'язків, скільки у вас вільних невідомих. У розв'язку системи лінійних однорідних рівнянь. Так? І третє, що слід запам'ятати, що одну із фундаментальних систем розв'язків системи лінійних однорідних рівнянь можна знайти за таким правилом. Кожні вільні невідомі ви по черзі надаєте значення 1, решта вільним невідомим надаєте значення 0. Ну от в якості прикладу давайте подивимось. От у нас є система лінійних однорідних рівнянь, і нам так пощастило, що ми її вже розв'язали. Наприклад, вона має вигляд такий: х1 дорівнює, там, наприклад, 5, х3, мінус 2, х4, плюс 3, наприклад, х5. Х2 дорівнює скільки там? Ну, можна взяти, наприклад, х4 мінус 2, х5. Так? І показуємо х3, х4, х5 належить до r. Правильно? Ну, питання таке, чи всім очевидно, що це, взагалі то кажучи, у нас від початку була система лінійних однорівних рівнянь. Да? Яке, чому очевидно? Тому що нульовий розв'язок, він є розв'язком цієї системи. Да? Нульовий розв'язок, то задовольняє. Так от, дивіться, скільки у нас буде розв'язків у фундаментальній системі розв'язків? Три. Скільки вільних невідомих? Раз, два, три. Значить, у вас у фундаментальній системі розв'язків буде три розв'язки. Я роблю заготовочку ось для цих розв'язків. F1 дорівнює 1, 2, 3, 4, 5. F2 дорівнює 1, 2, 3, 4, 5. І F3 дорівнює 1, 2, 3, 4, 5. Так, ось я зробив заготовочку для цих, для цих FSR слов. А чому вони вільні, якщо біля них стоять коефіцієнти? Біля них то стоять коефіцієнти, але це коефіцієнти стоять для х1 і х2. Вони базисні змінні, вони залежні від оцих вільних. Угу. Х3, х4, х5 не бувають до вільних значень, а от х1, х2 залежно від цих вільних. Так от тепер дивіться, що говорить право? Для тепер кожні вільні невідомі надаємо по черзі значення 1, решта вільним невідомим надаємо значення 0. Ну, от, щоб ви розуміли, що ось тут у мене оце для зміни х1, оце для зміни х2, для зміни х3, для зміни х4, для зміни х5. Так? От, це ми подумки робимо. Так от, зміни х1 надали перші вільні невідомі, надали значення 1, решта
решта відомих невідомих надали значення 0. Потім другі відомі невідомі, їх 4 надали значення 1, решта відомих невідомих надали значення 0. І врешті-решт треті відомі невідомі, їх 5 надали значення 1, решта відомих невідомих надали значення 0. Тобто, якщо ви подивитесь уважно, так як у вас записані ці заготовки, то це ви записали по факту одиничну матрицю. Так? Тоді зміни х1, х2 набувають яких значень? Дивіться, х3 дорівнює 1, це решта 0. Значить, х1 буде дорівнювати 5, а х2 буде дорівнювати 0. 5, 0. Аж х4 1, це решта 0. Значить, х1 дорівнює мінус 2, а х2 дорівнює 1. Х5 дорівнює 0, значить х1 дорівнює 3, а х2 дорівнює мінус 2. Мінус 2, так, мінус 2. Мінус 2. Ось, будь ласка. Ну, для того, щоб ви зрозуміли, чому саме, що у вас відбувається, ще раз давайте подивимося значення. Деяка підмножина множиної розв'язки системи лінійних однорідних рівнянь називається фундаментальною системою розв'язків, якщо будь-який розв'язок через неї лінійно виражається і до того ж єдиним чином. Так? Так от тепер подивіться, чому це дійсно буде фундаментальна система розв'язків. От я можу довільний розв'язок записати у вигляді х1, х2, х3, х4, х5. Так? Дорівнює. Це у мене дорівний розв'язок цієї системи. Але, що я можу зробити? Я можу замість х1 записати оцей вираз. Так? 5х3 мінус 2х4 плюс 3х5. Так, замість х2 я можу записати х4 мінус 2х5. І х3, х4, х5 залишається без змін. Так? Тому що вони рівні. Х3, х4, х5. Правильно? Дорівнює. Так? Ну, я помістив, вважаю, дорівнює. Дорівнює. А тепер дивіться, що я можу зробити? Оцей вектор я можу розкласти на суму трьох векторів, розділивши змінні. Як це відбувається? Наш перший вектор – це все, що містить х3. Значить, буде 5х3. Тут у нас нічого з х3 немає, значить 0, потім х3, потім 0, потім 0. Правильно? Ось я відокремлю змінну х3. Плюс. Значить, зміну х4, значить, мінус 2, х4, х4, 0, х4, 0, плюс, плюс. Ну, це ми користуємо з чим? Що сума векторів – це сума відповідних координат, і множення векторів на число – це множення кожної координати на це число, так? І плюс це, що у нас з х5, значить, це буде скільки? 3х5, мінус 2х5, 0, 0, х5. Так? Дорівнює. А тепер що ми можемо зробити? Будьте здорові. А тепер що ми можемо зробити? Ми можемо оці зміни х3, х4, х5 винести за знак вектора. І тоді що у вас виходить? Дорівнює. Дорівнює. Х3 помножити на що? На 5, 0, 1, 0, 0. Плюс х4 помножити на скільки? На мінус 2, 1, 0, 1, 0 і плюс, плюс х5 помножити на що? На 3, мінус 2, 0, 0, 1. Правильно? А тепер подивіться, а це є що за вектори? А це якраз і є вектори f1, f2, f3. Тепер дивіться, що у вас відбувається. Кожен ваш розв'язок, він відмінно, ну давайте я тут напишу, давайте так, х3 на f1, я вам обіцяв писати знаки векторів, так? Х3 на f1 плюс х4 на f2 і плюс х5 на f3, правильно? Так тепер дивіться, що у вас виходить? Довільний розв'язок у вас лінійно виражається, тобто є лінійною комбінацією цієї системи векторів. І це зображення є єдиним чином. Чому? Тому що змінюючи, воно не може бути двома різними способами. Чому? Тому що змінюючи якусь із змінних х3, х4, х5,
ви змінюєте насправді розв'язок. Да? Тобто кожної трійці змінних x3, x4, x5 відповідає один розв'язок. І тому ось ці вектори утворюють фундаментальну систему розв'язків. Зрозуміло? Означення. Будь-який розв'язок виражається через цю систему векторів і до того ж єдиним чином. Так, оце те, що вам треба знати про фундаментальну систему розв'язків. Третє практичне заняття у вас все присвячено відшуканню якраз фундаментальної системи розв'язків в системі лінійних однорідних рівнянь. Так, і тепер ще поговоримо про про одну теорему, і для неї нам треба деякі твердження. От у нас я спеціально навітирав, це система лінійних рівнянь. Так? А це система лінійних однорідних рівнянь. Як ми можемо отримати оцю систему лінійних однорідних рівнянь? Я її позначу с нульове, с множиною розв'язків т нульове. Це ми в цій системі всі вільні члени замінили на нуль. Таким чином, в кожній системі лінійних рівнянь можна поставити відповідність. Відповідно до неї систему лінійних однорідних рівнянь, що у них спільного? Значить, з тією ж самою матрицею коефіцієнтів, але вільні члени рівні нулю. Зрозуміло, да? Ну це все одно, що мені можна поставити відповідність мою фотокартку. Да? Тобто я щось, я якусь суть сфотографував, про щось забув, ось і от. Так. Так, це зрозуміло, так? Да?